Верховна Рада остаточно ухвалила президентський закон про деолігархізацію. Депутати зробили це за скороченою процедурою, тобто без права обговорення чи внесення правок. Їх, нагадаю, було 1200. За законом олігархом вважається людина, яка відповідає принаймні трьом критеріям. Бере участь у політичному житті, має значний вплив на ЗМІ та активи на суму понад мільйон прожиткових мінімумів. Визначати олігархів буде Рада нацбезпеки і оборони і заносить всіх у спеціальний реєстр. У документі є перелік держслужбовців, яких зобов'яжуть подавати декларації про контакти з олігархом чи його представником. Проте опозиція виступає проти нового закону. Наполягає, що документ ухвалили з порушенням процедури і регламенту. Подробиці дізнаємось від кореспондента фактів Василя Сафінюка. Він на прямому зв'язку з Верховною Радою. Василю, добрий день. Отже, як голосували народні обранці за цей закон та що саме, про які порушення говорить опозиція? Вітаю, Інна. Справді, сьогоднішнє голосування видалось доволі таки довгим, складним і з суперечками. З самого ранку народні депутати тричі йшли на перерву, а потім ще четверту перерву вже оголосив головуючий Руслан Стефанчук. Все для того, аби обговорити саму процедуру голосування. Адже у монобільшості наполягали, що потрібно розглядати постатейно, тобто ті лише статті, які запропонував комітет. Натомість опозиціонери кажуть, ні, такий важливий законопроект для країни потрібно розглядати за повною процедурою. Принаймні, ті правки, які не підтвердив комітет, варто було б обговорити і в сесійній залі. І от, власне, навколо цього і точилися дискусії. Дійшло навіть до того, що опозиціонери блокували і центральну трибуну, а потім почали вимагати, аби за порушення регламенту відсторонили від ведення сьогоднішнього засідання головуючого першого заступника спікера Руслана Стефанчука. І навіть ставили це питання на голосування. Але голосів за це не знайшлося. Лише 61 депутат із тих, що були присутні в залі під куполом, проголосували, аби Руслан Стефанчук не проводив це засідання. І от які ще були аргументи в опозиціонерів, пропоную до вашої уваги. За демократію, за право, щоб парламент залишався парламентом, а не філією РНБО чи Банкової. Ми вважаємо, що з олігархатом має боротися антимонопольне законодавство. Ми маємо посилити антимонопольний комітет. І ось мої 12 поправок. Невже це парламентський спам? Та такі аргументи для монобільшості не були аргументами і, зрештою, перейшли до розгляду статей, які підтримав комітет. Таких було 11, тож відбулося по черзі 11 голосувань, а вже після того депутати натиснули 279 «за». Власне, за те, аби в другому читанні ухвалити закон про олігархів. І виглядає так, що «Слуга народу» справилася б і власними силами, адже 229 «слуг» теж проголосували за даний законопроект. Згідно з ним, передбачається створення єдиного реєстру олігархів, і особа, яка і визнається олігархом, та особа, яка має значний вплив на економіку, політику і володіє значними монопольним становищем однієї з галузей економіки. Ну, а визначати, хто є олігархом або хто не є олігархом, має Рада національної безпеки та оборони. Ще в монобільшості на закиди опозиціонерів, на критику відповіли, що це такий базовий законопроект, але, звісно, потрібно ухвалювати і ряд інших, і серед них, в тому числі, і щодо антимонопольного законодавства. От, до вашої уваги, думка монобільшості. Будуть інші закони. Буде закон про лобізм, буде посилення антимонопольного комітету, будуть зміни до закону про політичні партії і про Нацагентство з питань запобігання корупції, так, щоб вони могли це все контролювати. Але треба зробити перший крок. Коли ви будуєте будинок, ви починаєте з фундаменту, а не з даху чи з вікна в правій стіні. От, власне, такі аргументи у «Слуги народу». Також додам, що ще сьогодні мали розглядати важливий законопроект 5600, тобто зміни до податкового кодексу. До нього надійшло понад 11,5 тисяч правок. Але вирішили одночасно і монобільшість, і опозиція, що цей закон будуть розглядати вже у жовтні. Ймовірно, що перший пленарний тиждень, який буде наступного місяця. І розглядатимуть його за спеціальною процедурою, аби знайти на розгляд усіх 11,5 тисяч пропозицій. Ось такі новини. Інна.